На цих кадрах зафільмовано першопрохідців. Саме ці вантажівки рік тому стали одними із перших, хто скористався послугами паромного комплексу «Орлівка» і «Сакча», який тільки не запустився. Тоді через карантинні обмеження поїздка за кордон на паромі була доступна тільки для вантажного транспорту. Проте вже через півроку після пом'якшення мір через Дунай до Румунії паром став перевозити пасажирський транспорт. Пройшов рік після запуску і вже навіть неозброєним оком видно. Міжнародний пункт пропуску, розташований на переправі, попитом користується. Ми бачимо, що потік з кожного дня зростає. І тут треба сказати, що без взаємної співпраці з Державною прикордонною службою, з митною службою, це б не могло би бути можливим, да? Тому що і паромний комплекс «Орлівка», і всі контролюючі органи співпрацюють і працюють задля того, щоб переправа надавала корисні послуги, там вчасно надавала послуги свої для перевізників, для туристів і так далі. У пункті пропуску справжній ажіотаж. Воно й зрозуміло – розпал туристичного сезону. Українці з сім'ями на автомобілях їдуть на відпочинок за кордон. Ми зустріли наших співвітчизників з Ізмаїла, Києва і Нової Каховки. Для когось паромний пункт пропуску вже добре знайомий. Наприклад, киянин Олександр користується його послугами раз у місяць. Отлично, лучше, ніж на Рені, на Джурджулешті. Ближе і удобні, намного, время мало займає. А для когось мандрівка за кордон на паромі відбувається вперше. Вообще перший раз в житті приїхали сюди, і в принципі все устраивает пока. Рішили всі з сім'єю попутешествувати. Ми десь хвилин 15 тому під'їхали до пункту пропуску і зараз перетинаємо кордон. Вражена працівниками саме цього пункту, тому що вперше пересікаю цей пункт, перетинаю цей пункт, але ж є порівняння і Джурджу, і в Селістрі ми перетинали цей кордон. А тут є така, спостерігається дуже слажена така робота, командна робота, що є дійсно ознакою того, що професіоналізм працівників є на відповідному рівні. У пункті пропуску ми зустріли також автобус, який перевозив дітей на відпочинок у Болгарію. Його водій Георгій, який не раз їхав з України до Болгарії, саме цим маршрутом розповідає. Роботою парому задоволений. Пересікаємо границю 25, нормал, все нормально. Буде там таможник, поліцай, хороше, добре обслужувати, все на время буде. Саме швидкість проходження кордону та суттєве скорочення шляху до закордонних країн і робить паромну переправу популярною. Але, не дивлячись на таку популярність, черг тут немає. А таке скупчення транспорту на кордоні свідчить лише про специфіку роботи паромного пункту пропуску. Всі пропускні операції проходять швидко. Усі водії, пасажири намагаються перетнути кордон вчасно, прибуваючи до визначеного часу відходу парому. Тобто є певний графік роботи парому, і люди в певний час так збираються отак от гуртом і перетинають державний кордон. Варто зазначити, що міжнародний пункт пропуску «Орлівка» і «Сакча» – це єдиний пункт пропуску, побудований за часів незалежності України. Сам же паромний комплекс, окрім здійснення перевезення транспорту та пасажирів на румунський берег, надає також інші послуги. Так, на його території розташовано кафе та магазин «Duty Free». Також є можливість користатися банківськими послугами та страхуванням. З часом спектр послуг комплексу планують розширити ще більше. У нас в планах будівництво тір-паркінгу, автозаправочного комплексу, там готелю, ми думаємо, але все це буде поетапно втілюватись в життя. Рік роботи продемонстрував, що паромний пункт пропуску був необхіден, адже він значно спрощує сполучення з Румунією та з іншими балканськими країнами. Протягом року спостерігається значне збільшення пасажиропотоку, оскільки даний пункт пропуску є південними воротами нашої держави до Європейського Союзу. Це найкоротший шлях до таких країн, як Румунія, Туреччина, а також Греція. За даний період було пропущено уже понад 85 тисяч осіб та понад 25 тисяч транспортних засобів. Наразі за добу в нашому пункті пропуску перетинає кордон майже 1500 осіб. Графік роботи паромної лінії в пункті пропуску «Орлівка» і «Сакча» можна дізнатися на офіційному сайті комплексу parom.org. Там само можна знайти актуальну інформацію про тарифи. Зазначимо, що наразі за добу паром робить 14 рейсів, 8 відправлень з українського та румунського берегів. Тетяна Цуркан, Юрій Слободяний, Бессарабський медіахолдинг.